Сили протиповітряної оборони працювали на Харківщині минулої ночі. За повідомленням очільника області Олега Синігубова, в небі над обласним центром збили ворожий безпілотник. Більше про оперативну ситуацію в місті розпитаю мера Харкова Ігор Терехов. З нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Ігорю. Вітаю вас, доброго дня. Доброго дня. Яка загалом зараз ситуація в місті? Як минула доба, ну ніч я маю на увазі, і як почуваються потерпілі після останнього обстрілу, 3 липня? Ну, зокрема, цікаво, в якому стані постраждала дитина? Там хлопчик був 8 років, здається. Так, дійсно, на щастя, ніч пройшла більш-менш спокійно, не було вибухів. І хочу сказати, що дійсно працювала система протиповітряної оборони, їм вдалося збити один безпілотник. І хочу сказати, що більш-менш спокійно, що стосується останніх обстрілів, то ви пам'ятаєте, що було 3 влучання, було пошкоджено 20 приватних житлових будинків. Це по Київському району міста Харкова. На жаль, були поранені, в тому числі і хлопчик 8 років. Але сьогодні він виписався з лікарні, і його життю нічого не загрожує. Пане Ігорю, ворог продовжує обстріли. І ну важко навіть повірити, я зараз за вами бачу абсолютно цивільну, я би сказав, площу, охайну, європейського такого вигляду. Які настрої у харків'ян? Чи збільшилася кількість тих, хто вирішує покинути місто? Я постійно це питаю, ну це важливо. Ну, це площа Конституції, це дуже символічне місто для нашого міста Харкова. Що стосується людей, то незважаючи на обстріли, да, звісно, хтось виїхав, і ми чудово розуміємо це, але хочу сказати, що нема масового виїзду з міста. Люди працюють, люди живуть, і так і буде. Цього тижня у Харкові, наскільки мені вдалося знайти, було зафіксовано рекордну спеку. А от що з електрикою, що з водопостачанням в місті? Так, дійсно, ви праві, що цього тижня у Харкова була рекордна спека. Хочу сказати, що середня температура досягла відмітки 33,9 градусів, і було дуже-дуже спекотно. До речі, сьогодні дуже спекотно у місті. Але що стосується енергопостачання, то, на жаль, так і як у всієї країни, в місті Харкова є вірне відключення електропостачання. І ми чудово розуміємо, що напруги просто не вистачає. Тому з таким розумінням відносимось до цих всіх питань. Ну і оскільки ніщо так не наштовхує на думки про зиму, як літня спека, запитаю, як триває підготовка до зими? Як вдається робити це в умовах ну постійних обстрілів? Ну, принаймні, дуже регулярних, скажімо так. Так і є, але ми дуже серйозно готуємось до зимового періоду, до опалювального сезону. Для нас дуже важливо підготувати місто до опалювального сезону, бо ми чудово розуміємо, що ворог буде обстрілювати критичну інфраструктуру міста. І сьогодні у нас немає, на жаль, жодного кіловата власної генерації. Тому працюємо над системою децентралізації теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення. Працюємо з нашими міжнародними партнерами, з фінансовими інституціями. До речі, хочу сказати, що у п'ятницю відбувся конгрес регіональних властей, президіума цього конгресу, де дуже серйозно на рівні президента України, офісу президента України обсуждався вопрос децентралізації теплопостачання і енергопостачання. І хочу сказати окремо, що розроблена система для такого взяття кредитних можливостей для ОСББ. Для нас це дуже важливо, і для ОСББ це дуже важливо, бо це система співфінансування міської влади і самих ОСББ. Тому хочу сказати, що ми працюємо і будемо працювати для того, щоб місто було з теплом взимку. Пане Ігорю, і ще раз дуже коротко, тому що менше хвилини залишається. Наприкінці червня ви звернулися до генсека ООН Гутереша, до директорки ЮНЕСКО Азуле з листом, з закликом сприяти припиненню обстрілів мирного міста. Чи почули вас? Якою була реакція?
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно нас почули, але хочу, щоб нас підтримували і були певні дії. Були певні дії щодо того, щоб місто Харків не обстрілювали. Тому ми потребуємо підтримки міжнародної спільноти, ми потребуємо найсучаснішої системи протиповітряного захисту для того, щоб Харків був без обстрілу. Пане Ігорю, я підтримую абсолютно, простаю на те, що ви зараз сказали. Дякую вам дуже за ваш час, за вашу роботу. Це Ігор Терехов, харківський міський голова, був у нас на зв'язку. Гарного дня за можливості всім харків'янам. Дякую.